Історія навколо нас. У Дніпрі поповнюють список архітектурних пам'яток. До нього вносять найстаріші житлові будинки міста, колишні будинки технічного навчання та навіть ротонди. До Дня архітектури України знімальна група «Відкритого» пройшлася історичними закутками Дніпра. Подробиці у нашої Вікторії Вахрушиної. Ось цю багатоповерхівку побудували після воєнних років. Свого часу тут мешкали здебільшого високопосадовці. Затишне подвір'я, а тут, де я стою, навіть є бомбосховище. Головна прикраса історичного кутка Дніпра – ротонда. Вона є найстарішою прикрасою міста. Саме її планують цього року занести до списку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Пані Людмила вже понад 60 років мешкає у будинку на Старокозацькій, 68. Згадує, у дворі завжди гомоніли діти. Улюбленим місцем малечі була ротонда. Та з часом архітектурна пам'ятка потьмяніла та втратила свій первісний вид. Своїми силами мешканцям не сила якісно відремонтувати окрасу подвір'я. Це було просто украшення міста. Якщо я вам скажу, що сюди приводили студентів будівельного інституту, ось тут їх, біля цієї акації, вони приходили зі своїми стульчиками, высаживали. И этот ракурс ротонды, очень трудный для воспроизведения, они учились. Это было каждый год. 8 колон ротонди та майданчик зі сходами. Споруда заввишки майже 10 метрів, зведена у 1950 році за проєктом архітектора Вадима Горбоносова. Ротонда разом з будинком – ансамбль у неокласичному стилі. Цікаво, що ця ротонда ніколи, хоч і межує з парком Глоби, вона ніколи не мала виходу до нього. До останнього часу вона взагалі була нічийним безхазяйним майном, оскільки не перебувала ні на балансі парку, ні, можна, ні на балансі комунальної власності міста. До списку нововиявлених архітектурних пам'яток потрапив і цей 5-поверховий будинок. Його спроєктували ще в 1935-му. До 1941-го архітектори спорудили 2 бокові корпуси, а після війни довелося все відбудовувати. У домі проживали здебільшого відомі працівники Південмашу. Зараз, кажуть місцеві, фасад будинку потребує ремонту. И фасадные работы, кровля очень требует ремонта. Каждый год мы что-то меняем, что-то ремонтируем, но нужно капитально все-таки сделать один раз. Потому что даже кирпичная кладка с крыши, даже оттуда она сваливается. А на вулиці Єфремова, колишні Ворошилова, височіють 2 жовті будиночки. У народі – потьомкінські. Колись їх було 6, а звели їх ще у 18 столітті. Це одні з перші кам'яні будинки нашого міста, зведені ще й за рахунок казни. У 1790 році почалось їх зведення. На той час тут планувався цілий комплекс. Фасад будинків, за словами експертів, залишився без змін. Однак всередині, крім квартир, є й комерційні офіси. Місцеві згадують, 40 років тому тут було тихе життя. Його порушував хіба що шум автівок, що проїздили повз. Точно відомо, що у будинку під номером 8 по Єфремова вже на 1887 рік жив священник Фьодоров. При ньому був, при його домоволодіння, обширний сад, який пізніше зафіксував Акінфі в своїй книзі «Рослинність Катеринослава». А у будинку номер 10 мешкав тоді Леонов, він займався комерційним садівництвом. І при ньому тут також розміщувався, при його домоволодіння, обширний сад, який теж зафіксував Акінфі. Дніпро багате на історію, кажуть спеціалісти. Наразі у місті майже 1,5 сотні архітектурних пам'яток, 80 – нововиявлених. До кінця 2021 року, сподіваються, список поповнять ще 14 історичних споруд. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».